Мої вітання у прямому ефірі. Випуск новин у студії Віталій Лисенко, сурдопереклад Надія Юнгіна. І далі про події дня. Поліція затримала чоловіка, який вдарив жінку на Європейській площі у Дніпрі. Про це розповіла речниця обласної поліції Ганна Старчевська. Сьогодні близько 9 ранку на Європейській площі чоловік схопив жінку за волосся та кинув на асфальт. Потім вдарив ногою по голові. Відео, як це було, виклав один із дніпрян. У поліції відкрили кримінальне провадження за хуліганство. Чоловіка затримали, йому загрожує до 5 років ув'язнення. Поліцейські Шевченківського відділення поліції проводили оперативно-розшукові роботи. І дільничний інспектор встановив місце знаходження цього чоловіка. Це мешканець місцевий 88-го року народження, який зараз доставлений до відділення поліції, не дає свідчення. Потерпіла звернулася до одної з лікарень міста Дніпра з тілесними ушкодженнями. За попередньою інформацією, це легкі тілесні ушкодження. Вранці міський голова Дніпра у дописі на Фейсбуці написав про нагороду 25 тисяч гривень для тих, хто допоможе знайти цього чоловіка. Представниця прес-служби міськради Анастасія Поповська каже, що підозрюваного затримали саме працівники КП «Благоустрій міста». За словами інспектора цього КП, поліція підійшла пізніше. Рішили до нього підійти, а виявилось, що трапилось сьогодні, ніхто його ще не затримав. Підійшов працівник поліції, дільничний інспектор, сказав, вже викликали оперативну групу. І ми чекались разом, коли під'їде оперативна група. Потім група під'їхала, забрали дану людину і ми пішли на робоче місце. Депутат міської ради Дніпра від політичної фракції «Європейська солідарність» Каміль Примаков звернувся до Служби безпеки України із проханням перевірити законність розміщення білбордів очільника фракції «Опозиційна платформа за життя» Сергія Нікітіна з написом «Місту потрібен дніпровський референдум». Каміль Примаков говорить, що намагання закликати до проведення дніпровського референдуму дестабілізують політичну ситуацію в суспільстві та сприяють його розколу. За словами ж представника партії «Опозиційна платформа за життя» Сергія Нікітіна, борди не порушують закону. Депутат фракції «Європейська солідарність» Дніпровської міськради Михайло Забродський разом з іншими представниками місцевої організації партії підтримав ініціативу звернення до СБУ з приводу незаконності розміщення білбордів опозиційної платформи із закликами до проведення дніпровського референдуму, оскільки, говорить депутат, це заклик до сепаратизму. На противагу бордам ОПЗЖ партійники ЄС створили свої. Референдум – це сепаратизм. Депутати чекають на висновки СБУ. Такого роду заклики викликає лише одні асоціації. Це асоціації з референдумом, який свого часу був проведений в окупованому Росією Криму, на Луганщині і на Донеччині. Такі випадки і такі прояви відвертого сепаратизму і заклик або пропозиція змінити в тому числі конституційний устрій України, вони ні в коєму разі не можуть бути прийнятними. Якщо ми говоримо про проведення референдуму, який стосується, наприклад, якихось питань територіальної належності, або питань дії певного законодавства, або питань зміни політичного курсу, я вже не говорю про питання, які взагалі не можуть обговорюватись, наприклад, питання територіальної цілісності, то це прямий заклик і пряма реалізація того самого інструменту, саме гібридної війни. Депутат місцевої фракції «Опозиційна платформа за життя», який зображений на бордах, Сергій Нікітін, спростовує звинувачення депутатів Європейської солідарності у сепаратизмі. Говорить, під дніпровським референдумом мають на увазі залучення містян до вирішення усіх актуальних питань Дніпра. Ми призиваємо всі політичні партії не надумувати. Проект «Дніпровський референдум» – це попытка, исключительно попытка привлечь внимание общественности и городской власти к тому, что жители должны принимать участие в решении вопросов, которые являются важными для развития своего города. Політолог Андрій Шуліка говорить, що проведення місцевих референдумів передбачене Конституцією, але законів щодо регулювання їх реалізації немає. Політолог додає, що для українців питання референдумів з 2014 року стало болісним, тому не варто підмінювати поняття референдуму із залученням дніпрян до вирішення актуальних питань міста. Згідно до законодавства, це не порушує ніяких законів, тому що і в Конституції України прописано, що прописана можливість проведення місцевих референдумів. Але, на жаль, на сьогоднішній день немає жодних законів, які б хоч якось регулювали проведення референдумів. Питання референдумів, так, воно в нашій країні вже стало з 2014
щодо політичної повістки дня, щодо політичної повістки мешканців, щодо певного сепаратизму, щодо виходу Дніпра зі складу України, такого ніде не було сказано. З інформаційними запитами ми звернулись до СБУ Дніпропетровській області з питанням, чи проводилися перевірки з приводу законності розміщення бордів опозиційної платформи. Також надіслали звернення до міськради, аби дізнатися, яким чином перевіряли рекламу партії. На відповідь чекаємо. Юлія Безбородько, Олексій Корінєв. Новини на Суспільному. Дніпро. Володимир Фоміцький з Кривого Рогу позивається проти Російської Федерації та вимагає у суді стягнути на свою користь 1 мільйон гривень. Володимир – ветеран, у 2014-му потрапив у полон до російських десантників. Позов я дав до Російської Федерації за ту шкоду, яку вона нанесла своєю агресією проти нас. Ми долучаємо співвідповідачем Сбербанк Росії, щоб реально можна було отримати цю матеріальну шкоду і заставити їх закритися і більше не працювати. Сьогодні, 28 липня, у Довгинцівському районному суді відбулося перше підготовче засідання з розгляду цієї цивільної справи. За словами Володимира Фоміцького, справа складається із 200 сторінок, містить свідчення російської агресії проти України, факти його полону російськими десантниками та довідки про перебування у полоні. Після оприлюднення клопотань з боку позивача та відповідача, суддя Варвара Папарига ухвалила рішення про те, що наступне судове засідання має відбутися 19 вересня у режимі відеоконференції. Представник Сбербанку Росії, співвідповідача, має бути присутнім у судовій залі столичного Печерського районного суду. У 4 жителів області за минулу добу виявили коронавірусну інфекцію. Серед них 3 людей із Дніпра та 1 житель Апостолівського району. Також за добу одужали ще 2 людей. Загалом в області 1334 людини захворіли, 1073 одужали. Про це розповів голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко. У Дніпрі пройшла акція протесту «Зупини капітуляцію». Під обласною адміністрацією вчора зібралося, за нашими підрахунками, більше півсотні людей. Це представники місцевих громадських організацій, учасники бойових дій, волонтери та містяни. Вони вимагають від влади не дати роззброїти українську армію, збільшити її фінансування та скасувати домовленості, згідно з якими українські бійці не мають можливості відповідати на обстріли бойовиків. А також не допустити надання особливого статусу ОРДЛО. Учасники заходу висловили свої вимоги. Заспівали гімн України, вшанували пам'ять загиблих бійців хвилиною мовчання та підпалили російський прапор. Така акція пройшла й в інших містах України. Якщо влада не виконає вимоги, то, говорять організатори, планують продовжувати протести. Ні, капітуляції! Ні, капітуляції! Слава Україні! Така сумбурна акція, можна сказати, тобто вона раптова, внаслідок того, що власне сьогодні з 12-ї години почався процес, той процес, який був підписаний в рамках Мінських домовленостей про роззброєння армії. По факту, то неможливо відповідати відповідь на диверсійні дії окупантів, неможливо проводити розвідувальні операції, неможливо використовувати безпілотники для того, щоб розуміти, що відбувається на фронті. Те, що відбувається зараз, це вже переходить будь-які межі. Я вважаю, що всі червоні лінії, які були накреслені перед президентом, вони вже всі перед. І така, тобто державна зрада в повному масштабі, вона відбулася. На цьому випуск завершено. Більше інформації шукайте на нашому сайті та на нашій сторінці у Фейсбуці. Їхні адреси зараз на ваших екранах. Бережіть себе, побачимось в ефірі UA Дніпро.